Сюжет Прометея Закутого відтворює ту частину відомого міфу, у якій йдеться про покарання героя. Ця ланка давнього переказу набуває висхіла потужного гуманістичного звучання. Завдяки пророчому дару Прометей знає про неминучість кари, але свідомо приносить себе в жертву. Його мета вивести, зневажений ЗЕВСом людський рід зі стану животіння в мороці, холоді і темряві. Зважившись викрасти божественний вогонь, титан мужно долає всі випробування. Його внутрішню силу не здатні похитнути, ні лютий гнів очільника олімпійців, ні співчуття океанід, ні заклики океану до примирення з усесильним громоверцем, ні сумний приклад ще однієї жертви жорстокості богів, красуні Іо, ні, зрештою загроза тяжчих мух. Прометей гідно витримує фізичне страждання, анімиті не шкодуючи про свій учинок. його моральна перемога це подвиг, що утверджує незламну сили героїчної волі, загартованої ненавистю до тиранічної влади і безмежною любов'ю до людей. Образ Прометея став символом бунтаря, який повстає проти сильних світу цього, героя, що жертвує собою, в ім'я безкорисливого служіння людству, носія вогню цивілізації, культури і прогресу, саме таким він увійшов у мистецтво. Чимало письменників і художників наступних епох відкривали в ньому нові грані, нові смисли і цінності. Завдяки цьому Прометей став вічним образом постійним супутником європейської культури на всьому шляху її розвитку.